Хто користувався правом накладати анафему і проклинати? Апостоли. Тому можна проклинати. Якщо апостоли проклинали, тільки проклинати треба. На основі того, що і вони робили. Не просто проклинати людину, тому що ця людина, ну, забрала вам, я не знаю, що там, чи зробила щось там не так. Ну, є багато чого, що люди клянуть, там, не знати за що. Потім послухаєш, не робіть цього. Добре, я вертаюся назад. Хто має право користуватися, щоб проклясти отаких? Апостоли накладали анафему. Ми знаємо про це. Це прокляття, яке діє до сьогоднішнього дня. Не тільки на тих, на кого вони наклали, але й на тих, хто чинить так, як ті, на яких наклали анафему. Тобто міняють слово, перевертають слово, починають придумувати якісь свої ритуальчики, там, святкування, ще щось. Ми про це сьогодні теж трошечки відкриємо і поговоримо, хоча ми завжди про це говоримо. На Путіна і Кирила сьогодні стільки вилито прокльонів, що я думаю, що навіть на фюрера стільки не вилито було. Але вони далі собі царюють. Вони далі ходять, сидять в палатах, зустрічаються один з одним і погрожують не тільки вже нам, а й всьому світові. Та все ж таки прокльон. Скажіть, чи має право проклинати той, хто сам є і живе в злі, в духовній нечистоті? Чи вони мають право проклинати інше зло? Набагато більше. Ті, наче, мають маленьке зло в собі ще. Не таке явне. Вони, по крайній мірі, не вбивають нікого. Хоча вони не розуміють, що часто вони що? Душегубці. І от вони беруть на себе владу. Я не кажу, сьогодні священнослужителі і їхні первосвященники ще не прокляли навіть. Вони розуміють і вони знають, про що я зараз говорю. Прекрасно знають. Але я хочу людям пояснити, які несуть собі постфактом їхнього зла в собі. Тобто, прийнявши лжевчення, перекручену Євангелію, вони починають проклинати, маючи в собі ото наче невелике зло, бо вони неуки. А що говорить Ісус про таке? Ні, спочатку, що говорить апостоли? Щоб я не перебіг себе. Дивіться. Галатам 1:8. А якби й ми, вони говорять про себе в першу чергу, а якби й ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, апостольське вчення, воно записано в Євангелії, нехай буде що? Проклятий. Слухайте, а от такий проклятий може проклинати іншого? Ще раз, так, щоб стало ясніше. Людина благовістить перекручену Євангелію. Вона є противником Христа чи ні? Вона противник Христа. Якщо вона придумує щось своє, те, що Христос не заповів, те, що Христос не робив, те, що не казав нам робити, те, що не робили апостоли, тому що вони теж на себе беруть відповідальність, нехай і ми будемо прокляті, якщо щось перекрутим, перевертим. Скажіть, така людина, яка живе отим перевертним, перевернутим Євангелієм, вона знаходиться під прокляттям чи ні?
Я розумію, що складно. Складно особливо тим, що там слухають. Можливо, тут ближче, але я готовий ще раз і ще раз пояснювати. Тобто, благовістять перекручену Євангелію. Це правильно, коли ти проповідуєш не ту Євангелію, яка післана нам і записана Духом Святим через людей. Це ж листи апостолів. Це ж ті, хто були з Ісусом Христом, вони описують життя Христа, що Він робив, чого навчав. І коли ти робиш того, те, що Він навчав, в тебе воно діє. В тебе є доказ віри. Марка 16, 17-18. Почитайте. Євангелія має силу Божу. Євангелія має силу, не тільки слова. То прийти до вас в слові чи в силі, говорить Павло. Що ж, давайте згадаємо, а що Христос говорить про таке? Тобто, зло мале не може проклинати зло велике. Як зло може проклинати зло? І ми відкриваємо Луки 11:18. Я взяв сучасний переклад, він наче ясніший. Якщо сатана воюватиме проти самого себе, говорить Христос. Можна далі не читати, правда, навіть. Але для них треба. Якщо сатана воюватиме супроти самого себе, як тоді встоїть його царство? Сатана радий, що ви проклинаєте. Він тішиться. Оті, що зреклися Євангелії, істинної Євангелії, ті, хто розділили церкву на три, одна того КПП, католики, протестант, православні протестанти, сатана тішиться, що вони клянуть. Якщо сатана воюватиме супроти самого себе, вони не воюють проти себе. Як тоді встоїть його царство? Це якщо би сатану виганяв хтось, оце інше. А якщо ти в тому ж царстві собі ходиш і клянеш когось, ну кляни, нормально, ну чого? Луки 11:18. Якщо сатана воюватиме супроти самого себе, як тоді встоїть його царство? Я питаю про це тому, що ви кажете, ніби я, говорить Христос, виганяю нечистих владою Вельзевула. Оце проклинаючи так. Люди не розуміють, що роблять вони це, знаєте, як в народі кажуть, на понтах. Це прокляття не має сили, тому що воно не з тих уст звучить. Вони роблять правильно. Для нас, для мене, вони роблять правильно. Вони ненавидять ворога. А як по-іншому? Да, ненавидять. Но якщо вони не навернуться, куди? В істинне слово, в Євангелію, не приймуть Христа належним чином, толку з їхніх прокльонів, толку з їхніх молитов, Боженько, прийди і зроби, Бог робить без вас. І не тому, що навіть тому, що я є, чи ви, а тому, що Бог побачив, потрібно що? Захищати Євангелію. Від кого? Від тих, хто кажуть, що можна з любов'ю вбивати, насилувати, знущатися, грабувати. І Бог заступився, піднявши народи.